Фестиваль тепла і світла буде проходити цими днями вже на вихідних 25 та 26 лютого у Дніпровському будинку мистецтва. Про усі подробиці дізнаємося від організаторів і від людей, які вже є у нашій студії. Це наші вже улюблені гості, ви вже знаєте їх. Людмила Дінік, директорка Дніпровського будинку мистецтв, і Михайло Продніков, директор музею машини часу. Доброго дня. Дуже раді, що ви прийшли сьогодні говорити саме про цей фестиваль, тому що він ось дуже такий потрібний зараз, тепла та світла, він називається недаремно. А чому саме так назвали, хотіла запитати вас, пані Людмило. Ну, тому що те, чого нам зараз в цей рік не вистачає, особливо в часи блекауту, але й взагалі, це тепло і світло. І це не лише фізичні якісь одиниці, да? Це і те, що в наших серцях, це те, що в наших душах, це в наших очах. Бо якщо не світяться очі, якщо немає світла в будинку, то почуваємо ми себе дуже-дуже так, вибачте за таке слово, гидко. Ну, це найбільш таке підходяще слово. Але ж він іще теплий, буде зігрівати один одного, так? І там дуже буде багато різних локацій. Ну, думаю, ви про це протягом програми розкажете. Пане Михайло, ось з приводу тепла та світла, як машини часу долучилися і що саме ви можете зараз запропонувати усім мешканцям нашого міста? Ну, музей машини часу підтримує фестиваль тепла та світла. В музеї є власне розробки вілогенераторів на базі существуючих роверів українського виробництва, таких як «Гномік», производство «Південмаш», «Україна», харківський велосипедний завод, «Зайка», львовський автобусний завод. И мы соединили эти велосипеды с генераторами от автомобиля «Запорожец». Ага, тобто ви все це зробили разом, так, і тепер маєте якусь вже велику таку ідею започаткувати її в нашому місті. Учасники виставки, які прийдуть на фестиваль тепла та світла, власне, зможуть виробити вати, не кіловати, вати. Включити радіо, вимкнути світло, чи прослухати інтересну музику, наприклад, як «Пес Патрон», популярна в нашому музеї. Тобто крутимо колесо велосипеда, і звучить мелодія «Пес Патрон». Так, зрозуміло. Пан Михайло, ну це справді зараз дуже така класна ідея. Ми знаємо, що в нашому місті також є люди, які багато працювали над тим, щоб розробити альтернативні види енергії. І вже є це, так, і започаткували. І я думаю, що в найближчому майбутньому ми таки будемо бачити, окрім звичних, ще і інші варіанти, які допоможуть Україні стати завжди теплою та світлою. Так? А з приводу фестивалю та локації, пані Людмила, що буде? Перший день, що приготували на наступний, це субота та неділя, отже, в людей буде більше вільного часу, і вони зможуть прийти. Так, насамперед я хочу зазначити, що ідея фестивалю народилася з чого? З того, що коли у нас почалося ці вимкнення, всі почали шукати генератори, які стоять просто неймовірні суми, називаються. А є багато людей, яких не те, що не мають коштів, але для них взагалі вони не розуміють, як можна існувати в цих умовах. І ми, спілкуючись з різними людьми, ми побачили, що дуже просто зробити якийсь ліхтарик, і воно стоїть копійки, не треба платити дуже багато якихось грошей. І от наша ідея, така найголовніша, це щоб ті, хто завітають до нас на фестиваль, щоб вони побачили, що не критично, коли немає чогось, що можна зробити невеличкий камін, який буде обігрівати твою оселю, принаймні твою кімнату, що можна зробити ліхтарик, який буде дуже довго працювати. І оце головні наші герої. Да? Окрім цього,
Завдяки пану Михайлу, який взагалі він завжди фонтанує якимось ідеями, креативом. А от ми взяли його якісь от такі думки і на втілення. Ми запросили ДСНС, люди, які нам розкажуть, от нема світла, як попіклуватися про себе, як себе правильно вести. Зараз ведемо перемовини, маю надію, що до кінця дня отримаємо таку згоду. Люди, які привезуть там ті ж аналізатори задимлення, тому що ми знаємо, що були багато випадків, коли люди отруювалися тими засобами, які ми користалися в себе. Вмикали газ так. І грілися таким чином, так? І тобто, ми знаємо, що так, було багато дуже нещасних випадків. Так. Є технічні локації, і це ж будинок мистецтва. Тому є і творчі локації. У нас арт-куратор виставки Роман Мірошниченко, це член НСХУ. От він готує кілька інсталяцій на тему тепла і світла. У нас буде творчий захід, де будуть вірші, пісні на тему тепла і світла. У нас навіть буде творчий такий майстер-клас, де буде всім відвідувачам запропоновано намалювати на тему одного, ну, одне з слів, не буду поки що розкривати, але все це пов'язане з тематикою, тому що ми впевнені, що тепло можна генерувати як за допомогою якихось приладів і світло, так і входячи в якийсь відповідний стан душі. От. Фестиваль, ну там справді на ці два дні у вас багато локацій. Продумали ви задіяти увесь будинок мистецтв до фестивалю, так? Які саме локації і бомбосховище там... буде працювати? І сховище буде. Так, маємо надію, в сховищі у нас буде бібліотека наша міська. Чому? Бо ми теж важливим для себе бачимо те, щоб люди зараз могли правильно читати книжки, будь-то гаджети якісь електронні, будь-то книжки класичні, але зір треба його зберегти. От. Маю надію, що бібліотека ще представить якусь літературу тематичну, бо всі ми пам'ятаємо, ну не всі, але ті, хто довго досить живуть, такі от як я, як пан Михайло. Колись були такі журнали, в яких от теж ділилися якоюсь інформацією, як завдяки там, ну, ви напевно знаєте, да, там знання сіла чи якийсь техніка молодіжі, юний технік. Так, де можна було скористатися порадами, да. Ну, правильно, ви винахідники ділились інформацією. Ага, і тепер така ж інформація буде у вас на фестивалі. Тобто можна буде прийти і подивитися майстер-класи, так як люди там щось можуть зробити. Так? Да, до речі, я хочу сказати, що наш співвітчизник, який вже давно мешкає в Німеччині, в місті Кельні, от він коли почув про ідею фестивалю, от пан Михайло не дасть збрехати, але він надіслав нам, як це, світлодіоди, да, називається? Дуже секретна розробка. Якісь там... Більші корпорації вже шпіонять. Батарейки, ну те, що людина зібрала, прислав нам, щоб, будь ласка, використовуйте, там, робіть. Можна зробити. Так, ну звичайно, я зараз ще покажу, як виглядає ось ця афіша. Жовтий та оранжевий, звичайно ж, за основу пішов. Так, фестиваль тепла і світла. Перший та дуже потрібний фестиваль для людей, яких обмежили в отриманні тепла та світла. Ну, ось бачите, справді винахідники, які допоможуть подолати ці виклики. От якраз говорили ми вже про вас, пане Михайло, що ось ті справді корисні, важливі зараз речі, які будуть представлені, тобто це такі генератори, які тут у нас є в нашому місті, так? І не тільки в нашому. Так? Ну, ми через ретро-експонат, крім того, що генерувати, ми ще узнаємо його історію.
Так, звичайно. А з приводу ось тих острівків, от, про які ви казали, пані Людмила, чи буде острів, наприклад, психологічної допомоги, так? Адже і ДСНС буде у нас представлений також в одному залі, так? І чи будуть ще люди, які зможуть надати психологічну допомогу? Так, да, у нас буде локація. Це словацька організація Step In долучається до нашого заходу. І вони завдяки якимось своїм методам вони будуть вчити людей, як генерувати тепло в себе, як не розтрачати, не витрачати його задарма, як війти в стан спокою. Ну, тому що ми ж знаємо, що коли ми не впевнені в собі, тоді ми, скажімо так, ми можемо захворіти на будь-яку хворобу, яка в стані, коли задоволення та щастя, вона пройде непомітно. Повз нас, так, справді, і ми навіть... є багато різних локацій, про які ви вже сказали, і ось та психологічна допомога, вона зараз потрібна людям. Можна, звичайно, звертатися так до організації, а можна ось прийти на фестиваль і там побачити вже все на місці. Тобто будуть фахівці, які зможуть вам надати допомогу. Регистрація учасників, я думаю, можна сказати, якщо люди заінтересувалися, захотять показати свої винахідники, свій продукт для допомоги, для громади. Да. Угу. Так, пані Людмила, ось, якщо треба реєструватися, то яким саме чином це треба зробити? Це можна зайти на сторінку Дніпровського будинку мистецтв у Фейсбуці, або у нас дуже багато репостів стосовно цього заходу, з чого ми робимо висновки, що заход дійсно потрібний. І можна за QR-кодом перейти на саму сторінку будинку мистецтв і написати в месенджери, ми зв'яжемося обов'язково. Угу. Скільки вже на сьогодні є заявок від учасників, хто саме буде представлений? Я можу назвати основних. Да? Дуже великий там внесок – це, по першу чергу, так, музей машини часу. Це скаути Дніпра, вони готують програму, де будуть показувати, як робити свічки, і які рухи, які допоможуть зігрітися. Ще якісь свої такі скаутські речі, які вони поки що не розголошують, бо вони хочуть, щоб люди прийшли і подивилися. Угу. Але вони з собою беруть, мабуть, так, в походи часто так, використовують, так, і вони можуть так сказати, що це перевірено вже. Так, угу. Да. Будуть люди, які можуть познайомити з сучасним приладдям, яке дуже економічне і можна придбати не за всі кошти світу, але це теж допоможе зігрітися в автономних якихось умовах. Що ще підказувати, пану Михайлу? Ще би я казав, де розташований будинок мистецтва, що це бивший кінотеатр. Це минулому кінотеатр «Червоногвардієць», але завдяки нашій волонтерській діяльності всі зараз знають адресу, це Філософська, 23, тому що, напевно, 1050 за цей рік людей, особливо вимушених переселенців, прийшли через нас. Тому адреса всім відома, дістатися дуже легко. І що хочу ще сказати, мені вчора задали таке питання, що так уже ж написали, що не буде відключення ні тепла, ні світла, то я хочу сказати, що в мене зразу була готова відповідь. Ми зараз, все, що можна сказати, ми не впевнені в тому, звичайно, що буде завтра. Так. І чи буде світло, чи не буде світла, і треба підготуватися. Ми казали про те, що є такі корисні вироби, що ціни на комунальні послуги досить високі, тому якщо опалення вимкнули, а хочеться зігрітися, то ви знайдете якісь для себе корисні поради, і ви зможете зігрітися вдома, навіть коли не буде опалення. Ось який корисний фестиваль буде для усіх. Це культура життя. Так, ми зараз вже зелена енергія.
енергетика. Скільки ми вже всього встигли пройти, так, за ці випробування наші, і нас це навчило бути сильнішими, активізуватися і знаходити вихід з будь-якої ситуації. То я думаю, що от якраз цей фестиваль покаже ті винаходи, які з'явилися тоді, коли українці потерпали від холоду, від нестачі світла. І, звичайно ж, можна подивитися, що ж придумали. Так? І за досить невеликі гроші так можна зробити такі собі альтернативні варіанти і ними користуватися досить таки успішно. Пані Людмила, я хотіла ще запитати з приводу шелтера, того відомого, вже яким ви опікуєтесь, що зараз там і чи будуть мешканці шелтеру також приєднуватися до фестивалю? Можливо, вони також для себе зроблять висновки? Ну, вони вже певним чином долучилися, тому що нам з Німеччини передали пряжу і мешканці шелтеру, вони в'яжуть носки, бо це теж тепло, тепло наших сердець, і це фізичне тепло. От, і, до речі, їх вироби будуть теж на виставці, на цьому фестивалі. От, це одне. По-друге, сам шелтер, вони нещодавно намалювали на стіні мапу України і там почали наносити організації, з якими співпрацює джерело підтримки і шелтер, які допомагають шелтеру. І це теж такий, ну, акція якоїсь добра, тепла, світла, тому що, ну, які б ми не були технічно підготовлені, да? Але без взаємопідтримки, якоїсь допомоги, людяності, ну, ти все одно, найпростіший засіб, який був зігрітися, я пам'ятаю, в якомусь відомому французькому фільмі, треба разом лягти під ковдру і обійнятися, і це зігріє. Це от про те, ну, саме перепинати тепло. Так, що ж, люди, якщо близько будуть один біля одного, звичайно, це найперше, так? Але ми цього року також, коли відчули, що, ну, немає води, так, то сусіди, я не знаю, як у вас, у мене сусіди телефонували, питали, чи є там води трохи, чи можемо поділитися. Тобто, насправді, ось таке також взаєморозуміння і такі от дружні стосунки між українцями. Це якраз нас об'єднало і дало нам можливості рухатись далі. І ось це, мабуть, найголовніший той висновок, який можна зробити сьогодні, незважаючи ні на що. Наостанок хочеться почути від вас побажання, від вас, пане Михайло, так, і можливо, що з приводу фестивалю, так, пані Людмило, скажете ще, тому що на вихідних от готується оці два дні, готується таке дійство, де справді можна прийти, подивитися, взяти для себе щось корисне, ну і, звичайно ж, потім користуватися. Будь ласка, пане Михайло. Ну, я хотів сказати посетителям, що не спішите выбрасывать старые вещи. Ну, то есть, придя на фестиваль, вы увидите, мы даже с музеем машины часу с собой возьмем старую механическую прялку, старое ножное точило. Это будущие проекты, которые мы эти предметы будем переделывать в генераторы. То есть, все, что находится у вас дома, приносите. Нет, посмотрите и сделайте вывод. То есть, ага, все, что в итоге крутится или вертится и приводится в привод педали или руками, оно может приносить пользу. Так, ну а самим, якщо приносити до вас, там не буде Хоча на виставці не сказали про одного ще учасника, який сортирує мусор. Може бути, те, що принесуть, він якраз відсортирує. Так, пані Людмила, ну від вас ще останнє. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що який би корисний захід не був, от, його варто відвідувати з двох причин. Тому що зараз дуже мало емоцій позитивних. Ми дуже прив'язані до тих речей, які відбуваються навколо. І я знаю точно, от завдяки мешканцям наших шелтерів, що коли разом, ми дуже змінюємо свій стан. Тому варто прийти на фестиваль, по-перше, щоб чомусь корисному навчитися. По-друге, там є можливість відпочити. Там є можливість щось дізнатися для себе і просто познайомитись з класними людьми. Навіть заради того, щоб побачити експонати там того ж музею машини часу, щоб побачити книжки Дніпровської міської бібліотеки і те, що вони роблять, щоб побачити те, що роблять винахідники, і зрозуміти, що
все дуже просто. Ми просто дуже часто ускладнюємо процеси, якісь речі, просто тому, що чогось боїмось. От пропоную просто зробити крок. Не хвилюватися, а взяти своїх друзів, дітей, бо їм теж буде цікаво, правильно, що я кажу? І завітати. Ну тож, чекаємо усіх мешканців нашого міста 25 та 26 лютого. Вже цими вихідними приходьте і, звичайно ж, беріть своїх друзів, близьких родичів. А можливо, чомусь цікавому ви навчитеся або просто познайомитеся з дуже корисними людьми. Зустрінемося за декілька хвилин.